вас двоє дітей? Так. Да. І ви на який поверх там ходите? На четвертий. Без ліфта, двоє дітей із ДЦП. Так, ми з сусідами її допомагаємо. Значить, дивіться, перше, по вашому цьому випадку я напишу звернення, щоб вам поміняли квартиру. Але таких, як ви, сімей із проблемами по Україні багато. Що я пропоную? Щоб у бюджеті не менше 3% ВВП тратили на вирішення проблем людей з інвалідністю. Щоб ні один будинок не здавався без пандуса, без ліфта. Сьогодні, не дай Бог, людина на колясці. Чи от така історія. Куди ти дійдеш? В автобус не зайдеш, в аптеку не зайдеш, в магазин не зайдеш. Ніде нічого не пристосовано. І тягати сина туди-сюди на четвертий поверх по кілька разів на день. Або інше, сидиш у квартирі, нікуди не виходиш, волком вийшло. А у вас двоє дітей в обох ДЦП? Да. В обох ДЦП? Дівочка, ти так ходиш. Вона погано ходить, без лихо. А він взагалі не ходить. Як вас звати? Оксана. Оксана, я хочу вам сказати, що ви дуже-дуже героїчна жінка. Ага, а хто медаль дасть? Що ви, питання не в медалі, головне, що ви від своїх дітей не відмовилися. Я думаю, що багато хто інший би подумав би, а ви молодець. Що ви долаєте заради дітей, ці проблеми долаєте. Давайте разом. Разом будемо боротися за ваших дітей. Так, да, я знайду телефон мера, і я з ним переговорю за Оксану Сидоренко і її двох дітей. Зараз ми зупиняємося, да? Значить, автобус, відвезіть цю сім'ю додому. Або хочете, далеко ваш дім тут? Так далеко. Ні, там до нас назад, додому. Ви не заперечуєте, якщо я до вас зараз приїду, подивлюся, як ви живете. Ану, поїхали до вас додому. Я вам і написала. Поїхали до вас додому. Керуйте. Тільки Господь дасть. Керуйте, куди їхати. Давайте подивимося. Нам завода, так? Тихо. Ти все-таки весілля не бачиш? Я дуже рада. Виростеш, будеш голосувати. Раз, два, три, чотири, п'ятиповерховий. Оце ваш будинок, так? Так. Набридло ходити? Я те розумію. На четвертий поверх, уявляєте, оце кожен день. А скільки разів на день ви так ходите? Два рази туди, два рази. Тобто чотири рази на день мінімум. Це не рахуючи, що якщо кудись терміново вискочить, ще що-небудь. Ну давайте, здрасте, ваші хати. Давайте подивимося. Ось така кімнатушка у нас. Це крісло, так? Так, це крісло, бо то, що більше нема, що поставити. Зараз до тебе в хату мер приїде. Мер Кам'яни-Сподільська. І ми його спитаємо, коли вони тобі квартиру зроблять на першому поверсі, що твоя мама тебе кожен день не носила на четвертий поверх. Слухайте, так це дитина сьогодні Богдану 12 років, так? В червні буде по 12 років. Правильно. А от коли йому буде 22, 32? Ой, я не знаю. Де ви спите? Значить, Богдан спить внизу? Ні, вони сплять тут, а я сплю в дитячій. Ну, у нас дитяча комната. Вам дали цю 17 квадратів метрів квартиру. 6 років ви тут? Так. 6 років. А до цього де ви жили? А до цього ми жили в гуртожитку. Хорошо, давайте кухню вашу подивимося. Добре, пішли. Проходьте. І падайте вам. Ось так, як знаєте, як подати, прибрати, забрати. Так як. Холодильник де ваш? Вона, ось холодильник там. Я можу заглянути у ваш холодильник? Зайдіть. Ну, давайте. Глянути, бо я скрізь на зустрічах кажу, що хочу, щоб у українців були повні холодильники. От ми експромтом заїхали, давайте подивимося вашу холодильник. Я не проти, якщо дітям треба. А, мер ось. Якщо дітям треба, щось. Правильно. Дайте подивимося, ну, слабенький холодильник. Що, ну і що, що є? Каструля одна, друга, третя. Борщ вчорашній? Так, 5 яєць, 2 яйця. Горілки нема. Це добре. Сирід нема. Ну, от бачите, тобто це слабенький холодильник. Треба, щоб був повний холодильник. От я зроблю, щоб був повний холодильник. А ось наш мер, Михайло Єставич. Вітаю вас. Ідіть сюди. Ви тут були? У цієї сім'ї ви були? Оксана, мер був у вас коли-небудь? Я не пам'ятаю. Ну, давно, так? Я знайшов ваш лист, мені дали. Дайте лист меру. Дякую, по-перше, що ви приїхали. І від... Дзвонити, то як можна не приїхати? Ні, я вам дякую, що ви приїхали, я це сім'я. А мені йду сюди. Ось ваш лист, де ви пишете, що вони, ця сім'я у черзі, загальний список номер 2795,
першочерговий список номер 772. І що колись ви їм дасте. На черзі вони стоять з 2007 року. Ну, такими темпами понятно, скільки вони будуть ждати. Як вирішити цю проблему? Живуть на... Саме простіше вирішити цю програму, так як ви говорили, прийняти загальну державну програму підтримки таких сімей. Да. Розумієте, на сьогоднішній день у нас проживає багатодітних сімей, які мають 5 і більше дітей. У нас в місті проживає 27 сімей, які кожен день до мене приходять, покращені можуть. Ангеліна, іди сюди, сідай до мера ось сюди рядом. Сідай. Оце друга тому дитина. Без такої, знаю, оце друга дитина. Тому без такої підтримки державної абсолютно нічого не буде. Ви бачите, трошки реформа затормозилася з урядування. Кошти, які у нас були на фонді розвитку, що ми мали до щось придбати, їх немає. Михайло Євстафійович, ну ви мені будете казати, що у вас немає коштів в фонді розвитку? Ви впевнені в тому, що ви кажете? Звичайно, я можу показати повністю. Ні, так я знаю ваші бюджети. І я точно знаю, що якби ви хотіли, то ви для цієї сім'ї помінятися, цю квартиру віддати комусь, а їм на першому поверсі. Ну, от представте собі, отягає вона дітей на четвертий поверх без ліфта туди-сюди. Ну тут роками. Вихід цієї ситуації один. Дати можливість приватизувати цю квартиру і зробити одне. Так а чого ви цього не зробили досі? Узнання не було. А хто ж мені її продасть? Я ну чому? Тут там поміняти можна? Ой, поміняти можна. Ну, може, молода сім'я якась. Михайло Євстафійович, а чого ви досі їм не дали це зробити? Чого? Смисл до вас звертатись? До кого звертатись? Я думаю, що смисл зараз вже є. Не смисла, я бо ця, я впевнений, що ця зустріч не залишиться без результатів. Та ж не залишиться, на мій погляд. Михайло Євстафійович, це особлива сім'я. На четвертий поверх, без ліфта, двоє дітей, ДЦП, ходять кожен день по кілька разів. Кам'янець-Подільський – чудове, здорове, красиве, процвітаюче місто. Знайдіть цій сім'ї квартиру, поміняйте, допоможіть оформити документи і переведіть їх на перший поверх, щоб оця мати не тягала своїх дітей на четвертий поверх. Якби я був мером, я б свою віддав. Але в мене б ця сім'я на четвертий поверх не тягала б дітей. Тому велике до вас прохання. Знайдіть можливості і вирішіть цю проблему. Я вам буду дуже щиро вдячний. Тому що... Я думаю, перше, що все буде вдячна сім'я. Правильно. Тільки поки я не приїхав, щось в цій сім'ї ніхто не поміг. Попробуйте, що мій колега, на руки. Народний мене депутат... серце стане на сьогоднішній день, кому вони нужні. Нікому Оксанка, не нужні. Я не хватаю вже просто терпіння. Оксан... Я думаю, я получала і получати буду. Але це нічого не змінить. Оксанка, все нормально. Я розумію ваші емоції, все нормально. У мене діти не мають права на якісь захисти. Конце концов. Правильно. Оце мати, яка заслуговує на повну підтримку, яка бореться за свої діти. Давайте, Господь дає вам можливості керувати, бути начальником. Надо ділитися цими можливостями. Хоча з дідома, з інтерната, чого в житті все обмінився. Бо коли мені Господь щось дає, я ділюся цим. І получаю ще більше. Найдіть їм квартиру на першому поверсі, поміняйте, розміняйте, купіть за свої гроші. Я думаю, що ви теж не бідні. Надо, я вам докладу щось. І, тільки ви спочатку свої там запаси потрусіть. Тому що скільки ви за таксі платите? Ну посчитайте, зараз 70 гривень. 140-150 гривень це в день включається. Це взагалі не проблема. Якщо, є... якщо не проблема, так візьміть вирішить. Щоб приїжджав спеціальний транспорт, який у вас є, навірняка я впевнений, що він є. Скільки взагалі у вас сімей у місті із такими проблемами? Якщо добирати дітей ДЦП. Церебральний параліч, у нас біля 120. У нас на центрі є, це не проблема. 120 дітей. Ну так організуйте. Чому цю сім'ю не довозити? Значить, організуйте транспорт, щоб таксі вона не тратила гроші, хай краще дітям конфети купить. Ангеліна, подивись на оцю одягу. Це мер. Мер Кам'янець-Подільського. Він тобі зробить, я впевнений, він знайде тобі квартиру на першому поверсі, щоб ти по кілька разів на день не піднімалася і щоб у тебе не боліли ноги. Богданчик, подивися на того дядю. От він, ми з ним домовилися, що він знайде вашій сім'ї квартиру. І я впевнений, що він слово стримає. І найближчим часом вам поміняють квартиру із четвертого поверха без ліфта на перший поверх. Домовилися? Я хочу, щоб у вас все було найкраще. І хочу сказати, що любіть свою маму. У вас найкраща в світі мама, яка за вас бореться
яка за вас любому глотку перегризе, хоч меру, хоч президенту. Нам президент більше, і мер в хаті сидить. Нам більше отаких мам треба, чудових, як ваша. От що треба для реабілітації оцей візок. Це взагалі не проблема. Візок. Не проблема, так що в них досі немає, якщо це не проблема. Не зверталися, а ви тут для чого? Вони до мене теж не зверталися, я їх побачив і сам підійшов. Якщо це не проблема, так візьміть, вирішиться. Дайте візок нормальний, щоб був електричний візок, а не ото ручне. Дайте от ці реабілітаційні стінки і так далі. І квартиру, до речі, коли мінятимете, не 17 квадратів, більшу дайте. Тут двоє різнополих дітей, тому більшу дайте. Квартиру і дайте візок на електричному цьому. Якщо це не проблема, чого в них нічого немає, як це не проблема. Що треба чекати, поки Ляшко приїде, щоб вирішити ці проблеми? В неї пустий холодильник майже, да? От заглядайте, закріпіть за цією сім'єю служби. Хай хоч раз у місяць прийдуть, спитають, як ви живете. У нас приходять зробити цю служби? До нас приходимо на Новий рік, подарки принесли. Хай це особлива сім'я. Не дай Бог нікому нести цей хрест. Вона не відмовилась від дітей, вона їх не віддала в дітдом. Вона їх не віддала в інтернат. Вона їх тягне, вона їх з усіх сил тягне. Ваше завдання – помагати. Не бути байдужим. Домовились? Спасибо вам. Богданчик, Ангеліна, не плачте, учіться, усього добивайтесь, а я вам поможу, щоб ви були найкращі діти. Хорошо? Давайте, сонечки. Хочу вам подякувати, Максі, тобі і твоїй мамі, і вам за те, що ви цю сім'ю допомагаєте, підтримуєте. А хто, як не ми? І зараз я надіюся, що ми все-таки вирішимо проблему з квартирою. Вам дуже вдячні, якщо ви допоможете їй, бо їй дуже важко. Ми просто сіли в Ляшкобус і приїхали сюди. Я зайшов до неї додому, ми ознайомили з умовами її життя, я позвав сюди мера, і мер дав слово, що поміняють квартиру, знайдуть квартиру на першому поверсі, для того, щоб ця жінка не тягала своїх двох дітей. Уявляєте, от тягати ДЦП? І от я надіюся, що мер слово стримає, і ця квартира буде на першому поверсі. Оксанка, ви мій мобільний маєте, так? Все, значить, повідомите мене потім. Значить, дивіться. Отак, чому я приїхав до неї додому? Бо я такий же, як вона. Я виховувався в дитдомі і в інтернаті. І для мене головне – це боротьба за справедливість. Тому я йду в президенти, щоб була справедливість. Щоб отаку сім'ю, от і мер приїхав, да, питаю, а чого до цього 6 років не їхали, поки Ляшко не приїхав? Чого зразу давали квартиру на 4-му поверсі? Хіба не видно було дітей тих двох із ДЦП? І без ліфта. А загалом, я, Оксана, я хочу вам сказати. Значить, сьогодні ви бачите, да? Українська інфраструктура, житло, громадські будівлі абсолютно не пристосовані для вирішення проблем людей з інвалідністю. Тому я поміняю бюджет і мінімум 3% ВВП будуть тратитися на вирішення проблем людей з інвалідністю. Інфраструктура, щоб житло, магазини, лікарні, аптеки, громадські будівлі, щоб громадський транспорт здавалися тільки, коли вирішуються проблеми для людей з інвалідністю. Раз, далі. Сьогодні догляд за інвалідом скільки? 200-300 гривень на місяць. Я поміняю бюджет, щоб державна допомога по догляду за інвалідом була не менше мінімальної зарплати, і щоб це йшло в стаж і в пенсію. Вона отягає своїх двох дітей, у неї пенсії не буде. Я поміняю, щоб у неї була пенсія і був стаж. На що пенсія? А тому що вона своє життя присвячує дітям і повинна мати нормальну пенсію. Правильно. Тому я поміняю її догляд, вона догляда за дітьми, це йтиме в трудовий стаж і матиме пенсію. А сьогодні воно не йде ні в стаж, ні в пенсію. Вона не відмовилась від дітей, вона їх не віддала в інтернат, не в дитдом. Вона тягне цей хрест. Значить, це повинна бути мінімальна зарплата і трудовий стаж, щоб пенсію отримали. І підніму мінімальну зарплату. З 1 квітня 6 тисяч гривень, з 1 вересня 9 тисяч гривень мінімальна зарплата. А пенсія мінімальна 3 тисячі гривень. Ні, по тарифах скасую рішення уряду про підвищення цін на газ не більше 20%, щоб платили за комуналку сім'я. Все, що інше, субсидії з державного бюджету. Оксанка, до зустрічі.